Всім привіт! Я Влад, майстер команди «Вісник підземелля». Сьогодні ми продовжимо розбирати посібник майстра. Якщо ви тут вперше, то можете подивитися запис лекції попередньо, у нас є на YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжимо з другої частини. Саме вона тут у D&D Beyond чомусь не ділиться, але у оригінальному, у книжковому вона називається «Майстер пригод». Отже, що в цій другій частині ми маємо? Тут нам дають якийсь там стандартну вводу з приводу того, як воно все працює, там, що краще робити, якісь там маленькі поради. Але все починається з того, що ми розбираємо тут структуру самої пригоди. Тобто, ну, як і кожна історія, так і написано, повинна мати початок, основну частину, середню і кінцівку. Питання в тому, що я би все ж таки робив всю цю штуку по книжковому, по сценарному методу. Я би додав перед кінцівкою ще кульмінацію, тому що вона тут, скоріш за все, в основній частині. Але ось перед кінцівкою було б непогано мати саме ось кульмінаційний момент для завершення, ну, для того, щоб органічно перейти в завершення пригоди. Але, ну, скоріш за все, вони кудись це включили. Тут у нас в цілому все досить стандартно для будь-якого кіно, книги, серіалу, відеогри, всюди, де є сюжет. Тут нам треба на початку зацікавити наших персонажів якимось чином, дати їм якісь гачки для того, щоб вони рухались вперед. Все таке, до речі, я якраз з приводу цього ми знімали відос, там, де я розповідаю про початок пригоди, про те, як там краще зробити, зацікавити персонажів у тому, щоб рухатись вперед, як їх там звести, на яких умовах, щоб їм було цікаво. Можете піти на YouTube, переглянути його, якщо ви не бачили. Отже, з початком тут все абсолютно стандартно. Нам в цілому треба зацікавити в пригоді. Середня частина, ми будемо її розбирати, до речі, у нашій рубриці «Сторітелінг». Це як все ще, щоб зацікавлені гравці, їм було все ще цікаво грати, щоб у них були свої якісь лінійки, щоб була купа вибору і купа всього. Ось. Тобто, фактично, утримання аудиторії, можна сказати. Тобто, утримання наших персонажів на основному сюжеті, можливо, відпочинок від нього, використовуючи якісь додаткові квести і все таке. І кінцівка. Кінцівка, вони там кажуть про те, що дуже важливо, до речі, тут реально дуже важлива є штука, що в кінцівці повинні бути висвітлені наслідки того, ну, дій наших персонажів. Тобто, щоб персонажі і гравці зрозуміли, що вони зробили. Якщо це там щось хороше, то наскільки це добре для світу, для чогось. А якщо це щось погане, то які ось наслідки того їх поганих дій. Це досить підкріпить і залишить дуже гарні враження від самої пригоди, тому що оцей такий невеличкий екскурс у те, що змінилося з приводу дій персонажів, ми будемо мати завершену історію, який після смак у гравців залишиться досить грошей. Особливо, якщо ми граємо в велику кампанію, гравці можуть забути, що вони там робили на початку пригоди або там у середині пригоди. І якщо оце все просумувати, нагадати, якось наративно, класно це все обставити,
то буде дуже класне таке відчуття завершеності саме пригоди. Тут у нас далі йдуть типи пригод. Чогось у нас першим типом у нас є пригода, яка залежить, ну, яка знаходиться в залежить від локації, в якій вона буде відбуватися. Тут у нас, до речі, одразу йде табличка з приводу того, що нам треба ідентифікувати цілі для нашої групи. І у нас є ось табличка прямо. Ось, наприклад, я не стану в стороні, тут собі десь кину кубик в реальному житті. І ось у мене випало 12 Discovered Nature Regions Strange Location or Phenomenon. Якісь незрозуміла там локація, в яку вони або феномен відбувається, не знаю, можливо, концентрація блискавок у сусідньому лісі дуже, ну, якось ненормально, аномально. І вам потрібно там вашим персонажам розібратися, що там відбувається. Ось, і воно веде там до якоїсь до данжена і все таке. Те ж саме у нас іде та ж табличка для дичини саме. Знову ж таки, ось, наприклад, я там викинув 4. І ми знаходимося у ворожому регіоні, і нам треба дійти до якогось, до якоїсь точки, щоб нас не помітили. А прикольні таблички, вони, ну, як мінімум, це можна їх використовувати для того, щоб просто тупо рандомити собі штуку, якщо у вас немає ніяких ідей. Тобто, якщо у вас не прописана пригода, ви можете просто проходитись по цим табличкам і ось зрозумівши, що нам треба. Там ескорт і non-player character. Нам треба довести якогось негравцевого персонажа кудись. Ось, і ви навколо цього крутитесь. Тобто, ці таблички вони дають такий прямо базис, можна сказати, ідею, такий маленький хук для того, щоб ви могли розвивати його. Я би назвав це навіть тезою. Ось. Друге, нам кажуть, що нам треба важливих NPC. Знову ж таки, важливі NPC у нас тут якісь. Наприклад, я кинув, я викинув 6. І це undead якийсь там. Тобто у нас буде злодій, у нас буде якимось undead-ом, якого нам треба придумати якусь ціль для нього, ну, мету, яку він переслідує. І ось у нас там є якийсь ally, наприклад, знову ж таки, можна робити їх декілька, можна робити все таке. У нас там фей алай із дикоземія прийшов фей і нам допомагає. Ну, він же, наприклад, дав цей квест на те, щоб знищити цього андеда, тому що, ну, дикоземія не дуже любить андедів. Знову ж таки, ці таблички, вони дають дуже прикольну можливість зрозуміти, як побудувати пригоду. І загалом, мені здається весело, наприклад, пройтись по всім оцим табличкам, які ми зараз будемо пропускати, скоріш за все, або там, типу, по приколу розвити. І реально проводити оце все рандомно. Створити історію на базі оцього випадковим чином цих всіх штук. Тут єдине, що деякі штуки треба буде дуже багато кидати кубик, бо там далі буде прям дуже багато всього. Ось. Потім там деталі треба прописати, ну, точніше розказати, а знайти якийсь саме вступ для цього. Це, до речі, те, що я казав у відео про початок пригоди. Треба знайти щось, за що зачепитись персонажем. Тобто там є, звичайно, там якась зустріч в трактирі. Але, ну, тут є ось непогані варіанти, до речі, з приводу того, що там відбувається. Наприклад, не знаю, я візьму 12-ку, і це у нас 5, таємничий магічний предмет, або якийсь жорсткий злодій телепортує керактерів, ну, тобто телепортує персонажів,
якусь локацію, їм треба вибратись. Це, знову ж таки, те, що я казав у відео, це там пошук дороги додому. Ну, дуже стійка мотивація, і воно дійсно працює. Ну, тобто, тут просто дається можливість це якось більш-менш порандомити. І ось, до речі, оці прикольні штуки, оці таблички з рандомом, дуже прикольно можна використовувати, якщо ви ведете ваншоти. Там, де у вас вже всі заїжджені історії завершились, у вас вже немає особливо якихось ідей, але ви хочете прямо, ну там не використовувати один той же ваншот для там різних команд, або для своєї команди використовувати там якісь різні ваншоти, які ви десь знаходите, або там придумали декілька. Тут можна досить швидко все просто взяти і придумати. Є і цілі, є і як персонажі туди потрапили, є і злодії, і все таке. Причому, ну, можна обрати з цієї таблиці, можна дійсно випадковим чином це зробити. Так, про клімакс, ну, це в цілому, який навколишнє середовище, яке у них буде, ну, це не мається на увазі погода, а мається на увазі взагалом навколишнє середовище, там і війна, там, і якісь всілякі штуки, там, ось там, катаклізм, еквівент, все таке. І запланувати енкаунтери тут нам пропонують. Тут, ну, ми будемо це дивитися там далі у цій же главі, як створювати енкаунтери. Оці сутички в цілому запланувати, ну, з того, що я тут бачу, якщо у вас прописана, точніше, навіть продумана пригода, то вам це все не потрібно, тому що ви це все і так зробили. Єдине, що ось за планування енкаунтерів, воно буде необхідне. Тому що якщо у нас буде пригода там суто наративна, це в цілому добре. І ваншот суто наративний також в цілому добре. Але у D&D загалом використовуються енкаунтери навіть у наративних штуках, для того, щоб можна було відпочити, щоб можна було вийти з персонажа, можна сказати, стати в гравця і механічно пограти в гру. Бо, ну, відігравати персонажа там протягом 4 годин, деякі 8 годин, ми там взагалі по 10 грали колись, ось, то це прям супер напряжно. Якщо це робити без таких от відпочинків бойовок, то, ну, воно дуже швидко може набриднути. Тому тут і у D&D є така штука, що ви міксуєте соціальні інтеракції, ви міксуєте якісь дослідження або висліджування чогось і бойові енкаунтери, сутички. Тому, ну, в цілому, запланувати енкаунтер дуже важливо, бо енкаунтер все ж таки у вас буде механічний, його треба візуалізувати. І навіть якщо ви не використовуєте там мініатюри, терени і все таке, які треба підготувати, якщо ви будете енкаунтер робити, але з незапланованим енкаунтером вам, скоріш за все, потрібно просто все, що у вас є, навалити на стіл, щоб його швиденько зібрати. Навіть якщо ви не використовуєте мініатюри, все одно треба зрозуміти, яка зона буде і все таке, щоб не робити це посеред партії, навіть з маленькою перервою, щоб не метушитися і знати наперед, що ви будете показувати, саме візуалізувати. На ваншотах вони зазвичай будуть статичними, ну там, не знаю, енкаунтер буде точно отут, точно там у лісі перед печерою. В кампейнах вони будуть більш динамічними, але в цілому можна завжди десь, ну, знаючи своїх гравців, граючи там декілька партій, можна потихенечку думати про те, що ваші гравці будуть робити, і спробувати підготувати можливі сутички, які для них можуть бути. Я в цілому, навіть якщо у вас немає підготовленої сутички, і вона там неминуча,
Завжди можна використовувати театр уяви, спробувати, якщо, звісно, ваші гравці до цього схильні. Наступний тип у нас – це базовані на якихось подіях. Тобто тут чомусь інший старт, а просто тому, що тут неважливе оточення. Що треба, знову ж таки, як в класичних коміксах, у всьому треба зробити злодія, придумати, що він взагалі себе представляє, який він, які у нього цілі, яка мета загалом у нього тут, там, уявні якісь локації, в які будуть персонажі, що він робить. Ось для цього, ну, тобто, які у нього саме дії деякі є. І тут, знову ж таки, у нас є табличка, яку можна подивитися саме ось те, що робить злодій. Тобто, він там щось придумав здорове, він там пішов на якийсь там кримінал, він щось зробив одне, там, серійник і все таке, або він щось там планує і робить по ходу. Тут, знову ж таки, це все розписано, і в цілому непогана така табличка з розписуванням того, що він може робити. А далі у нас треба визначити цілі самої команди, бо, ну, якщо команда не зацікавлена у цьому злодії, він собі спокійно буде працювати, команда собі спокійно піде кудись там. І, ну, тут в цілому також прикольна табличка в плані того, що ви берете якусь ціль і її крутите для того, щоб у ваших гравців там дати їм наративно описати йому, наприклад, скинути тирана. І ви берете і там робите, що у кожного, або не у кожного, у більшості вашої команди, там є проблеми з цією тиранією, яка є в країні, там, або де ви локаційно це будете робити. І просто даєте їм мотивацію, що сьогодні у них великі там проблеми за рахунок тирана, і тирана треба якось скинути. І цей тиран буде наш оцей злодій. Знову ж таки, там важливі NPC, це абсолютно зрозуміло, що у вас повинен бути наповнений світ, не тільки там герої і злодії, а ще просто якісь жителі, і навіть важливі жителі. Да, треба зрозуміти, що злодій взагалі повинен робити, чи він, ну там, як він буде реагувати на те, що в цілому відбувається, і те, що йому там вставляють палки в колеса. Якісь ключові локації зробити для того, щоб у нас було, ну, якесь оточення. Тут не настільки важлива сама локація, наскільки важливо, щоб вона була підходяща під саму пригоду. Ось. І, ну, да, зробити якийсь там вступ, можливо, навіть вступ там для гравців, бо є окремі штуки, можна робити вступ для гравців, як такий, як сумування повністю пригоди, що відбувається там в місті, наприклад. З того, що не знають персонажі, але для гравців це буде, типу, цікаво. Що, типу, що за місто, хто тут живе, там, чим займається, що там ось цей наш злодій, він робить там якесь плетиво змов для того, щоб там отримати більше влади і все таке. Це прикольна штука, і можна реально використовувати, чисто для гравців дати таке вступне слово, щоб вони більше поринули в атмосферу цього всього. І знову ж таки запланувати енкаунтери. А запланувати енкаунтери тут також важливо, і тут вони, скоріш за все, будуть статичними. Тому що, якщо у вас є якісь певні локації, в яких повинні відбуватися події, і ви фактично скіпаєте все те, що між ними, як і в цілому, як каже цей підхід,
то тут у вас енкаунтери будуть, ну, на якихось точках. Тобто, ось, ну, у нас там така-то точка, тут у нас битва. Там така, тут битва там з головним злодієм. У нас є ще варіанти, як якісь таємниці. Знову ж таки, таємниці. Інтрига – це що у нас? Ага. Ага. Таємниці, тобто це у нас, ми як детективний сюжет, нам треба жертва, нам треба свідки, нам треба якісь, як це буде? Нам треба якісь докази. Ось. І все таке, воно все крутиться, тобто, ну, фактично детективний сюжет. Це прикольна штука, але він складний дуже для новачків. Не варто на нього особливо фокусуватися, це перше. А друге, для детективних, для більш детективних історій, які не будуть просто частиною вашої пригоди, а саме буде от сама детективна історія від початку до кінця, існують набагато кращі системи, в яких можна в це грати. Там, не знаю, та ж Дельта Грін і той же Call of Cthulhu. Бо Call of Cthulhu, він в цілому зроблений для цього. Ось. І... Але якщо ви все ж таки вирішили робити це в D&D, або це епізодична якась штука, то тут треба продумати оці всі, оці три аспекти, можна сказати. Тобто, хто у нас... Що відбулося, чи є хтось, хто знає, що відбувається, і якісь, розкидати якісь докази по локації. З точки зору інтриги, це ще один підхід. У нас є можливість взагалі тут обійтись без якихось злодіїв, це зробити як там держава, або що таке. Це політична штука. Тобто, ну, як політична в лапках, напевно, бо це можна сказати, як театр в одному приміщенні, як сітком, можна сказати. Тобто, ми в цілому використовуємо такі, ну, якусь локацію, в якій наші персонажі, там, наприклад, ніхто і повинні заробити собі репутацію. Або там у них там, якісь ворогуючі доми і все таке. Це дуже сильно соціальний метод. І я б взагалі не рекомендував би його сильно затягувати, окрім якогось специфічного ваншоту, якщо прямо вам і вашим гравцям це подобається. Бо, ну, це треба дуже сильно любити такі штуки, для того, щоб грати в D&D в такий більш реалістичний, можна сказати, навіть дуже наближений до реального сценарій. Ось. І класична історія, нас підставили де і все таке. Ось. Правильно ж? А ні, фреймінг тут не мається на увазі, що нас підставили, тут мається на увазі, що у нас є якась подія, на якій все може відбуватися. Тобто там якісь свято когось або якийсь там визначний день. Це, до речі, також прикольна штука, якщо взяти там той же Critical Role, то вони, я не пам'ятаю, вони розказували щось про перший кампейн, але про другий кампейн, наприклад, він якраз використовував цю штуку. Ну, тобто, там, типу, свято, цирк приїхав, класно, і там і зав'язалася якась ціль у персонажі. Так, тут у нас дуже багато, до речі, оцей шматок, його було б непогано прочитати, але не дуже на ньому зупинятися, просто тому, що все ж таки ускладнення тут більше розписується для стандартів американського менталітету. Тобто тут є якісь стандартні штуки, але деякі штуки у нас в цілому не повинні викликати ніяких конфліктів, ніяких затруднень. Але отут можна там, да, зробити якусь там штуку, що там у
пригодників є якийсь ліміт по часу. Там, пригодникам дали якусь неправдиву інформацію і все таке. Це фактично оце, ці твісти для того, щоб ускладнити пригодникам життя. І ось ще є там сайт-квести. Сайт-квести – це, звісно, важлива штука. Не знаю, чому їх 8. Їх можна придумати набагато більше, але в цілому тут типи всі написані. Так, з приводу енкаунтерів. Це дуже складна штука. Мене дуже сильно просили зробити якісь відео по тому, як це робити, а я не можу ніяк це зробити просто тому, що не те, щоб я дуже був впевнений в тому, що я роблю це правильно самостійно. Ось. І такого роду енкаунтер, знову ж таки, енкаунтер не значить бій. Енкаунтер значить якась подія, в якій є якесь напруження або конфлікт. Щось таке. Тобто там, не знаю, зустріч з королем, якого там заміняє двійник, це також енкаунтер. Тому що він може вилитись в бій, а може не вилитись в бій. А може в цілому там ви зможете якось домовитись з вартою, або ви там покажете його справжнє обличчя і варта стане на ваш бік. Ну, тобто, отака штука. Тут також, тут дуже багато варіантів прикладів, що конкретно може бути як енкаунтер. Ось знову ж таки, як я і казав, що ось там захист – це окей, це бій. Наприклад, дістати предмет якийсь можна і без бою там якось, ось як тут прокрастись, наприклад. Да, якийсь там турнір, знову ж таки, закритий ритуал. Ну, тобто, в цілому, тут немає саме бою-бою, тут його можна обходити різними сторонами, причому соціальні енкаунтери також існують, і вони досить прикольні. В плані того, що там треба домовитись з кимось через когось для того, щоб він там щось зробив, що вам потрібно, що ще одна людина хоче. Але ось тут далі йде саме створення бойового енкаунтеру. І бойова сутичка, вона тут, вони ж пропонують, вона у них ділиться на easy, на легкий, середній, складний і смертельний енкаунтер. І тут у нас є табличка з досвідом, який я загалом ніколи не рекомендую використовувати, бо ну, якщо у вас ваншот, то вам він не потрібен. Якщо у вас якась коротенька пригода, то там вже можна використовувати майлстоун-систему, тобто ну, ці відмітки, де ви просто левелапите персонажа. Але саме експіріенс оцей, саме досвід, він впливає на те, як ми будуємо бойові енкаунтери. Тут є таке поняття ще у D&D як challenge rating, як там ранг виклику. Але він настільки кривий, настільки неправильний, що на нього не можна закладатися. Бо В цілому, якщо робити це все як потрібно по книжці, то воно наче працює. Але ми зіштовхаємося з такою ж штукою, що оце саме скалування цієї самого енкаунтеру, воно працює тільки з різними типами сутичок. Тобто, якщо у нас є якесь одне створіння, не знаю, там Beholder, якщо ми візьмемо його там challenge rating і візьмемо там такого ж, таке ж одне створіння там приблизно такого ж розміру з таким же challenge rating, то ці бої будуть принципово різні. Це те ж саме, що якщо ми візьмемо там орду орків і орду бахбейрів.
Це буде принципово різним, але ми можемо обрати, накидати того челендж-рейтингу, який у нас і був. І типу, по ідеї, повинно бути, що воно однакове, однаково складне, але ні. А ось різниця між там одним монстром і там пачкою з 12 монстрів, тут вона, звісно, є, і тут написано, як її калібрувати. Що в нас тут? Ага. І ось вони замість того, щоб челендж рейтинг показувати, до речі, як було в 3.5, як там було в 4-й редакції, вони починають показувати саме з приводу досвіду. Тобто ми беремо оці кордони для нашого персонажа. Тобто у нас персонаж, наприклад, 4-го рівня, там сумарний. Ми хочемо для нього створити середній енкаунтер. Це у нас 250 експірієнсу. Добре, тут на прикладі другого рівня. Тут у нас ми хочемо створити для нього середній енкаунтер. Правильно? 150. Я добре, 3-го рівня, да. 150. Ми хочемо створити середній, і у нас є 3 персонажа 3-го рівня і один персонаж 2-го рівня. Загалом, така штука може реально траплятися, якщо там, не знаю, персонаж пропустив партію або щось таке, але я в цілому не дуже люблю, коли рівні персонажів відрізняються, просто тому, що людина не змогла прийти. Або там персонаж займався чимось не тим і отримав менше досвіду. Це якась фігня, мені здається, бо ми ці всі граємо разом. І краще нікого не підвищувати нікому рівень, ніж підвищити рівень там всім, окрім одного чомусь. Ми складаємо оці всі... Весь цей досвід, отримуємо досвід, і потім нам потрібно, щоб по досвіду монстра, який описаний для кожного монстра поряд з цим челендж-рейтингом, тобто кожен челендж-рейтинг має свій, можна сказати, досвід, який за нього типу дається, ми робимо його максимально наближеним до того, що в нас вийшло. І якщо у нас не один монстр, а два, то ось у нас є тут в книжці, у нас є множники, на які нам треба множити той досвід, який у нас вийшов для монстрів, тому що битва з одним великим біхолдером далеко не те ж саме по складності, ніж битва з 20 орками. Бо від біхолдера хтось отримує хорошу таку атаку променями, і всі будуть далі ходити. А від орків хтось може отримати 20 атак, а то і більше. І це дуже велика різниця, і чим більше монстрів, тим складніше у нас буде бойовка. Ось, ми порівняли, у нас там вийшло, і все таке. Знову ж таки, робити середні енкаунтери, я би сказав би, що це важливо для новачків, просто тому, що вони повинні відчути цю гру. Бо зрозуміло, що в якийсь момент новачки починають такі, ми вже знаємо, як це грати, все так класно, ми, коротше, там, типу, розносимо мобів, дофіга ми герої і все таке. От тоді можете підвищувати рівень до смертельного, і взагалі не питання. Тобто, хай собі страждають спокійно, якщо вони знають, як грати в D&D. Але для новачків було б дуже класно, щоб все ж таки новачок, який не знайомий з бойовою системою, не дуже знає, що його персонаж вміє, не дуже знає якісь базові штуки, типу, не знаю, там, що якщо орка добити до нуля, то він буде в одному. І це може бути критичним для новачків, тому що вони не знають, що орки так роблять. Якщо серед них немає напіворка, вони навіть не дивилися про те, що є така абілка. Ось. А технічно персонажі про це знають. Тому що персонажі живуть у світі, де орки — це нормальна тема, і ця здібність також нормальна.
Ось. Тому для менш досвідчених гравців я все ж таки рекомендував би робити ці енкаунтери більш ближче до середніх, можна від важких до середніх, ніколи вище. Ось, а тут у нас, да, тут у нас, який у нас розмір паті, там дуже важливо. Якщо у нас там дуже багато людей, то ми можемо робити оці ж множники, але в зворотньому напрямку для, ну ось, наприклад, у нас там, якщо менше трьох, то у нас то треба ще множник зробити, щоб не було такого, щоб там трьох розкидали. Ось. А якщо у нас там шість або більше, то треба для великих монстрів зробити там, ну, множник, поділити цей експірієнс для великих, для одного монстра, то, ну, тому що гуртом і батька бити добре. Ось. І тут нам також пропонують таку штуку, як частинні бойові сутички. Тобто, якщо у вас там є, не знаю, якась подія, в якій на місто нападають орки, і їх там дуже-дуже багато, не можна ж зробити так, що, що пригодники будуть битися з трьома і все. І вони трьох перемогли, і класно, вони допомогли звільнити місто. Ви можете, а також, ну, ви не зможете просто так взяти і кинути на них там, типу, 50 цих орків. Можна зробити часткові енкаунтери. Тобто, типу, у нас є там 8 орків, ви їх вбили, потім ви там кудись подорожуєте, дати якийсь там, ось як вони тут пропонують, дати шортрест, можливість. Але, або якщо його, наприклад, немає, то, то там дати просто можливість пошортрестати, бо там адреналін і все таке. І продовжувати далі, там, дати ще 10 орків, потім там ще і ще. І цей бій, ну, він розтягнеться і буде більш схожим на таку повноцінну війну, в якій персонажі приймають участь саме в повноцінній такій глобальній бойовці. Звісно, було б дуже круто зробити величезну, гігантську просто мапу на всю кімнату, в якій буде, на якій буде замок, і всі там будуть битися, включно з неграцевими персонажами, включно з якимись там, типу, вартою і всім таким. І воно все прям, ну, там, ну, щоб там, якщо це окремий бій, то він не десь там в уяві відбувається, а відбувається прямо на іншому кінці кімнати, там на якійсь башті. Але, ну, ні у кого немає такої можливості. Хотів сказати, не у всіх є така можливість, але майже ні у кого немає такої можливості. Тому маємо, що маємо, у нас є уява, і уявно десь відбуваються бої, якщо це глобальний якийсь великий бій. З приводу бюджету не розумію. Да, якщо ви знаєте... Да. Тут, до речі, прикольна штука, що тут є Adventure in Day, що, типу, якщо там за 6 до 8 енкаунтерів в день. Ну, це більше, ось тут є така штука, що тут можна, скоріш за все, зробити саме не видавати там експірієнси, енкаунтери, не робити цей, а робити якісь там послідовні енкаунтери, там купа-купа всього. Скоріш за все, ну, воно більше підходить для такого поняття, як Dungeon Crawl. Для, ну, ось коли ви йдете і ріжете ворогів, і у вас в основному ви або щось шукаєте, або ріжете ворогів. Тобто у вас соціальних інтеракцій тільки між собою там, на період відпочинку. І тут же у нас, до речі, дуже важлива штука. Тут нам пишеться, що зазвичай 2 шортрести група робить. Я взагалі дуже, мені дуже подобається правило, яке воно було ще задовго до Baldur's Gate, але в Baldur's Gate його зробили, що на один довгий відпочинок може бути більше 2
коротких відпочинків. Це прикольне правило, тому що воно балансує якраз оцей манчкінізм, коли тобі треба, ну там, ти просто прожимаєш короткий відпочинок, коли тобі треба там в спокійному оточенні. Але тут питання в тому, що спокійне оточення завжди у тебе буде. Або майстру треба піднапрягтись для того, щоб його в якийсь момент не було. Ось. І тут також є дроубеки і всякі штуки для того, щоб змодифікувати саме енкаунтер. Там пропонується спустити складність на один, якщо персонажі мають якусь перевагу, і все таке. Ну, тобто, типу, якщо персонажі мають перевагу, якщо не мають оцей дроубек, ну, там, негативну сторону, то підвищити. Ось. І ось, наприклад, да. Тобто, типу, вся команда здивована, ну, тобто, зненацька застукана, що у ворога є якась перешкода для того, щоб, ну, точніше, для вас, для ваших персонажів, є перешкода, щоб стріляти по ворогу, наприклад, або дістатися до нього. Що персонажі не бачать, що персонажі знаходяться в якомусь ефекті оточення, який їх б'є. Ось, або вони там знаходяться дуже в незручних умовах. Ось. Ну, тут пишуть, що можна зробити якийсь фан. Ну, тобто, приклади фанового, саме веселого комбату. Цікаво, що вони хочуть з приводу того, що воно веселе. Ну, таке собі веселе. Ось. Ну, тобто, в цілому вони хочуть, щоб було різноманіття, щоб були якісь енкаунтери не типу там, де всі стоять там на землі, хтось там також стоїть на землі і всі б'ються, використовуючи якусь локацію. Вони хочуть, щоб це було там, не знаю, на мотузці, стоячи на мотузці над жерлом вулкану. А така штука. Це дійсно прикольна штука. Це дійсно класно, але ну, це треба використовувати з розумом. І рандомні енкаунтери. До речі, з приводу оцих випадкових енкаунтерів, трошечки пролистаю далі, таблиці можна зробити свої. Є приклад таблиці, які челендж рейтинг. Ага. Ось, тут описано, як робити таблиці оці, для того, щоб вони вписувались в челендж рейтинг. Але ці таблиці оцих рандомних енкаунтерів, зазвичай в якихось підготовлених пригодах вони є. Далі вони, наче, також десь там повинні бути. Тут питання в тому, що я абсолютний противник рандомних енкаунтерів. Тобто, я розумію, що є ось там рандомна подія, там персонажі кудись йдуть через ліс, і там може бути, не знаю, ось там гноли. Гноли нападають, і з лісу вони там живуть. Тут питання в тому, що якщо це ваншот, то рандомні енкаунтери затягують час, тому що у нас є початок, у нас є те, що вони повинні зробити, у нас є якийсь бій, якщо він є, він запланований, і у нас є кінцівка. Якщо це міні-кампанія, більш-менш у нас там ну, все ще є оцей, як у ваншота, просто трошки довше часовий проміжок. І оці випадкові сутички, вони роблять вони подовжують ваш час кампанії. І незрозуміло, наскільки, і ви не можете ніяк розраховувати на те, що там, не знаю, знаючи ваших гравців, ви зможете там якусь частину своєї міні-кампанії пройти за 4 години. А якщо додати сюди якихось випадкових штук, а ще випадкова штука там викине єдиноріга, не знаю, того ж.
Ось, то, або ось, да, дисплей сервіста, то питання в тому, що оцим рандомом ви ніколи не зможете зрозуміти, який час потрібно на те, щоб вбити там когось окремого. Тобто, не знаю, там битися з гнолами, там тут може бути, наприклад, 8 взагалі. 9 гнолів – це битва на дуже багато часу, ніж з одним дисплей-сервістом. І в цьому є проблема. Тому що у нас, знову ж таки, ми не можемо контролювати, скільки ми граємо. Це прикольно, коли у нас немає такої можливості, але коли у нас немає саме, нам не важливо, скільки ми граємо кампанію, там, не знаю, кожну суботу, то чому б не зробити всі ці енкаунтери запланованими, придумати, що може спіткати на дорозі, продумати цей енкаунтер заздалегідь і просто дати можливість персонажам на нього не потрапити. Я розумію, що це продумування чогось, що ви не будете використовувати. Але це краще, ніж рандомити настільки різних монстрів з непідготовленою батл-мапою, з усім всім, а потім це все робити на люту. В цьому не дуже є сенс. Ось. Ну і тут описано, яким чином ці рандомні енкаунтери там балансувати, якщо в нас вони є. Отже, ми пройшли ту, я думаю, найскладнішу главу, яка у нас фактично тут буде сьогодні, просто тому, що там дуже багато абстрактної інформації з приводу пригоди і дуже багато питань з приводу енкаунтерів. До речі, по сутичкам, якщо що, якщо там, не знаю, вам здається, що ваша сутичка, яку ви придумали, буде або занадто легкою, або занадто там складною, або щось таке, і ви не знаєте, як її там побалансити, і все таке, ласкаво прошу, в Діскорді є каналчик у нас цей територія майстрів, спокійненько собі цей, спокійненько собі туди приходите, пишете encounter, пишете, які у вас персонажі, там, який рівень класу, все таке. І я вам абсолютно без питань допоможу зрозуміти хоча б приблизно, який encounter буде для них більш-менш підходящим. Ну, знову ж таки, не зроблю його, а як мінімум побаланшу якось енкаунтер. Просто тому що, не тому що я знаю, що в книжці написано, як це робити. Просто тому що я приблизно знаю вже стільки років, я в Аджігріш, я вже приблизно знаю, що важко, що не важко, для якого рівня персонажів, для якого там, не знаю, класів персонажів і для якого рівня гравців, для якого рівня досвіду гравців, можна сказати. Далі у нас іде така штука. Далі у нас іде глава 4 створення неграцевих персонажів. Значить, нам кажуть, що ну, неграцеві персонажі це дуже важливо, це дійсно дуже важливо, тому що без них світ був би поганим. Без них світ був би пустим і несправжнім. Тут у нас пишеться про те, що якщо у неграцевих персонажів немає мотивації, ну не знаю, що вони не будуть битися, наприклад, то в цілому там швиденько можна не писати ніякі статистики для них, ніякі характеристики, нічого. Ось. І тут, до речі, важлива теза, що у негравцевих персонажів тут написано, що вони повинні мати один або дві якості для того, щоб їх запам'ятали. Якісь візуальні штуки. Я б сказав би таку штуку, що візуально
запам'ятати NPC можна, якщо воно дуже виділяється. Краще запам'ятовуються неігравці персонажі, якщо у них є якийсь унікальний квірк, який покаже гравця. Ну, тобто, що у нього є якась штука, яку він використав, не знаю, длубається в носі. Або він необережно, не знаю, шинкар необережно наливає чашку, так що воно все розплескується. І воно постійно повторюється, і це як його така особливість недорік. Причому, що саме цікаве, те, що у неграцевих персонажів недоліки запам'ятовуються гравцями краще, ніж якісь переваги. Бо переваги, типу, є у всіх, але а недоліки, вони такі прям можуть бути цікавими. І нам тут дають дофіга, просто дуже багато табличок. Дуже-дуже багато табличок. Наприклад, ось тут особливості. Або це пірсинг, або це там зубів немає, немає пальців, лисий, дуже жахливий. Ось, там, не знаю, дергається око. Це ми також можемо рандомити, причому там для кожного, якщо нам треба зробити швиденького неграцевого персонажа, спокійно проходимось по цим табличкам, у нас є неграцевий персонаж. Тобто, наприклад, ось Abilities, вони тут взагалі зробили таблички, в яких ми, типу, просто використовуємо дві штуки. У нас тут високий показник, наприклад, не знаю, кинули там. У нас високий показник інтелекту і низький показник харизми. Тобто чувак, який дуже такий навчений, в всьому розбирається, там, намагається це, але він прям нудотний. Ось написано, що тип, прям нудотний. Нудить, там розказує лекції, коротше, прям як я. І тут є якісь таланти, що він там, у нього там супер пам'ять, або він готує їжу, або він там класно грає в дартс. Ось, манірізма, що він, як він спілкується, тобто, що він спілкується там, кричить, шепоче, хрюкає, щось там жує постійно, коли все робить, не знаю, курить люльку. Знову ж таки, таблиця. Можна подивитися, які є варіанти, і обрати собі, типу, якісь прикольні. Можна просто порандомити, у нас буде рандомний неграцевий персонаж. Ось. Те ж саме з його там якимось з позицією характера, що він там грубий або дружній, або може він супертихий, бо він підозрілий дуже. І є оці всякі штуки, типу, ці ідеали, як у персонажів. Що, типу, що він хоче, типу, що він там хоче, щоб було все класно, там якийсь баланс, до чого він прив'язаний. І все таке. Ця штука, до речі, оці флоу, тут, до речі, можна взяти недолік якийсь прикольний. Ось. Але ця штука, до речі, її треба, напевно, все ж таки продумувати більш глибше. А для персонажів, які для неграцевих персонажів, яких наші персонажі побачать, типу, там, на одну сесію, для них це, можливо, не так важливо. Тобто, не знаю, можна взяти якусь там, якусь тезу звідси просто, і хай вона просто буде для того, що якщо персонажі почнуть там, ми хочемо дізнатися про нього, то тоді, ну, буде якісь у нього там обов'язки або ідеали. Так. Монстри. Монстри як НПС. Тут написано про те, як робити з НПСів, точніше, з монстрів неграцевих персонажів. Так. Тут написано про статистики, що можна зробити тупо для нього навіть чарліст, а можна використовувати стат-блоки із Monster Manual спокійно і все таке. Ну і там челендж-рейтинг, там можна його чимось вдягти, там якимись модними штуками, які там щось йому підвищать. В цілому, якщо ви знаєте більш-менш правила, як формується персонаж, то стат-блоки оці монстрів, вони, їх можна розібрати навпаки. Тобто, коли у нас ми там створюємо персонажа
покроково, так, щоб у нас був готовий хороший персонаж, то тут у нас вже є готовий персонаж, нам треба просто покроково подивитися, що у нього там на атаку плюс 11, а звідки воно плюс 11. Тобто, можливо, там воно якось змінюється, якщо змінюється оточення. Ось. І тут написано, що тобто в вашій команді можуть бути також неграцеві персонажі. Тут воно описано в плані того, що зазвичай це необхідно для того, щоб замінити якогось гравця, що якщо у вас там пригода на чотирьох, а у вас там троє, то ви можете зробити цю штуку. І там у вас є тут optional rule, до речі, з legality, що там цей чувак може ходити, поки ви його не вибісите. Ось. Але тут така штука, що подорожуючі неграцеві персонажі, вони можуть бути не замінником, як думають по механіці, не замінником якогось гравця, якогось персонажа-гравця саме, а вони можуть бути просто дійсно подорожуючим поряд і зі своїм стат-блоком, зі своїми всілякими штуками, навіть, не знаю, там персонажів мовили якогось там мага, що йому треба там прийти в якесь там підземелля і щось забрати. І він з ними подорожує, він каже, я в підземелля не піду, мені впадло, але він з ними подорожує, спокійно себе по дорозі йде, і там нападають гобліни, наприклад. То він крутий маг, він їх вб'є там за один раунд. І це нормально. Ну, тобто, не обов'язково робити їх типу балансними, щоб було там супер цікаво. Просто, ну, супер цікаво було, коли вони чогось якось вмовили цього чарівника з собою піти. Ось. Ну і тут є додатково ще оці контакти, що типу у вас є якісь ці патрони, які знаходяться в якомусь місці, і вони там у них є гроші, вони там дають завдання, вони там, ну, вони фактично займаються таким, можна сказати, батьківським кришуванням. Ось. І є всякі найманці, яких можна використовувати, типу, як замінник для гравця. Ось. Дуже багато варіантів. Тут вони, типу, більш-менш щось описані, кудись там далі ведуть. А злодії, ми переключаємось на них. Злодії у нас також не гравцеві персонажі. В D&D взагалі не дуже бажано використовувати гравцевих персонажів в якості злодіїв. Це, типу, може бути цікавим там в якомусь фаншоті або таке, але ну, все ж таки у нас ми граємо не проти один одного, а кооперативно проти системи, тобто проти вигаданих злодіїв, цього такого. І тут, знову ж таки, є табличка, в якій там можна швиденько зробити злодія з його там, що він конкретно хоче, де він це хоче робити, якими методами він користується для цього, здоровенна табличка. Ось. Які у нього таємні вади. І все таке. І саме тут воно сховане. Тут дуже багато всього буде сховане в цій книжці. Його треба тупо знаходити. Тут у нас є опції для класів, якщо ви дійсно хочете зробити саме лист персонажа для цього злодія. До речі, я рекомендую робити лист персонажа для злодія. Йому там можна надати там легендарні дії, йому можна там надати все, але ось лист персонажа, як мінімум, він буде ближче до персонажа. Тобто це якийсь супермодний, суперкласний персонаж. Його можна просто напакувати чимось там або щось таке. Я рекомендую, ніж використовувати статблок, який обмежений досить. І там ну, багато чого треба буде додумувати, тому що це ж супер великий, злий мужик. Ось. А тому і для них тут, до речі, є оця штука, як домен для клірика, який домен смерті, що можна використовувати для цього злодія. І те ж саме з паладіном, паладін Outbreaker.
якого ви могли бачити, якщо ви там робите щось неправильно в Baldur's Gate, то ви стаєте аутбрейкером, тобто там порушуєте свою клятву і стаєте таким ось, можна сказати, більш до злого паладіна. Але ці штуки можна використовувати для... чому б і ні, не використовувати їх для персонажів, гравців. Але для того, щоб їх використовувати, я б сказав би, що нам треба прямо, ну, прямо, щоб гравець зрозумів і дав вам зрозуміти, чому він повинен використовувати оці, типу, злі архетипи. Тому що просто так хочу бути кліриком смерті, це, ну, досить дивно. Просто тому, що у вас пригода, в якій ви боретесь з якимось там злодієм, або у вас там якісь незрозумілі ситуації відбуваються, і вам треба там якось з цим впоратись. І злий персонаж у такій пачці буде дуже дивно виглядати. Скоріше за все, в якомусь плані група буде розколота. Ну, знову ж таки, якщо ви не граєте злий кампейн, є такі штуки, як злий кампейн, там всі злі, і у вас задача не врятувати там, не знаю, світ, не вбити злодія, а захопити світ, встановити свого тирана, вбити всіх людей в місті. Ну, тобто, типу, такі пригоди також існують, і вони, типу, по-своєму цікаві. То там загалом спокійно можна використовувати ці два архетипи, прикольна штука. Але знову ж таки, є такі штуки, які, не знаю, персонаж, він там хоче приймати участь у пригоді, у якомусь там, хтось там щось погано зробив йому, через це він вбив невинну людину, став цим, порушив свою клятву і тепер намагається очистити своє ім'я. Але поки що він паладін, який порушив клятву. Тобто це досить такий тоненький лід, можна сказати. Те ж саме з доменом смерті, до речі. Там, ну, когось, персонаж, нашого персонажа вирощували у якомусь там злому оточенні, у нього там зла сім'я, яка там, не знаю, король-тиран, і мати у нього якась некромантка. І він був там. А його спеціально вчили, щоб він колись пішов і віддав себе Багалу і служив йому там до кінця життя, і, ну, там, вбивав всіх. Але він, наприклад, пішов стежкою, що там йому це не сподобалось, або щось відбулося, що він це зрозумів, що це зло, і він там втік, наприклад. Але, ну, його ж навчали бути кліриком до мене смерті. То він і буде кліриком до мене смерті, аж поки він там не вирішить, що якось він очищений. До речі, не бійтеся замінювати архетипи. Просто треба поспілкуватися з гравцями, і щоб вони зрозуміли, як це ж можна, ну, що це можна робити. Тобто, наприклад, ось у нас був цей клірик домена смерті, а потім, не знаю, він через світло, через добро почав розуміти, там, не знаю, потягнувся до інших богів і може спокійно, повноцінно, просто тупо замінити йому дес на лайт. Ось. Це механічно нічого не зламає. Ось. Ну, тобто наративно можна все, що завгодно робити. А, да, тут є ще... Тут повні описи, це ж повноцінний архетип, це ж не просто так. А, так, наступна у нас нова. У нас вже дуже багато часу і так пройшло. Ось, і... Да, і... Питання в тому, чи ми встигаємо. Я зараз трошечки проклацую далі. Ну, в цілому, так. Да. Бо тут ми не будемо супер зупинятися на цьому всьому. Тому що ось з п'ятої глави у нас починається тупо воркшоп. Тобто тупо інструменти, якими майстер може користуватися для того, щоб швиденечко щось собі зробити.
Я, до речі, на них не дивився. От коли я на них подивився, от тоді мені стало цікавим саме їх і використовувати. Тому що ну, це прям типу, прикольна штука, дуже потужний, можна сказати, інструмент. Саме для випадковим чином якихось штук, якихось аспектів твого оточення, які ти можеш прям швидко використовувати, тобто використовувати прямо на грі. Ось, наприклад, у нас ми хочемо підземелля. У нас де знаходиться це підземелля? Ось у нас є там де соточку треба кинути. Я, до речі, зараз навіть покидаю, просто тому, щоб зрозуміти, наскільки воно дієве. Ми хочемо привести персонажів в підземелля. Підземелля у нас знаходиться, це у нас 20. Підземелля у нас знаходиться в закинутому, зруйнованому замку. Знову ж таки, можна придумати. Зруйнований замок, десь там на горі, тут є селище. Ось, якась екзотична локація, наприклад, до речі, з підземеллям. Ось у нас там десь за цим. Ну, це екзотична локація. Значить, Dungeon Creator. Хто створив це підземелля, наприклад? У нас там 15, це у нас були якісь там люди. Якась імперія, яка там давно вже не живе. Там тисячі років цей замок закинутий, там якісь є катакомби. Чи є всіх, ну це зазвичай підземелля, це типу місця сили, чи є тут якісь там культи, наприклад? Ми знову ж таки, ми кидаємо кубик, у нас випадає 8, це там культи, які поклоняються там вогняному прадавньому, наприклад. І там є там якісь представники дуже глибоко десь. Хто, якого світогляду ці чуваки? Lawful Neutral, тобто просто вони досить законні, вони як дияволи, ну тобто вони прям все по законам, все по правилам, але ми робимо плетиво для того, щоб захопити весь світ і бути тиранами. Які у них там класи? У нас 11-й, вони там всі роги. Ну, там, або, не знаю, там, якщо у нас декілька чуваків, то там покидаємо там у нас 3 роги і 2 я хочу якихось інших. Це 8 і це у нас монки. Тобто, не знаю, там монки, які поклоняються, роблять якісь практики для оцього, для вогняного продавнього, і там роги, які їх захищають. Там якісь шпигуни або якісь там, типу, просто розвідники. А для чого цей саме данжен у нас? Це у нас данжен, це храм, скоріш за все, там храм якогось, когось древнього, кого там був. Він єдиний міг користуватися якимось артефактом, який потрібен для виклику цього вогняного прадавнього. Історія, знову ж таки, 14. Це, да, ось ті, хто створили оці підземелля, там відбулося, не знаю, це на горі. Тоді якась природна... Природний катаклізм, виверження вулкану. Воно знаходилось на схилі, там гора прокинулась, коротше, було виверження вулкану, всіх знищило, бо вони викликали вогняного прадавнього. І ці хочуть, типу, вогняного прадавнього, тепер, наприклад, ці культисти, хочуть його контролювати для того, щоб захопити світ. Ось ми вже склали, типу, картинку базову, як воно працює. Закинутий замок, колись вогняний прадавний виверг лаву на нього, все було знищено, тепер сюди прийшли культисти, які продовжують цю справу, але вони тепер знають, що можна контролювати його за рахунок магічного предмету, який є у гробниці у якогось там, у якоїсь великої людини, ну типу, крутої людини, яка заснувала це підземелля. І тут додатково написано, що ви там можете щось ще поставити, що там, типу, на верхніх шарах там гобліни, наприклад, або щось таке, яка там екологія загалом, що там, типу, які є інші населення цього
данжену, бо якщо він там типу великий, то там може бути, там, не знаю, хтось живе. Просто це на нижніх рівнях використовується. Да, тут нам написано, що отак можна його малювати. Причому я б рекомендував би реально купити собі просто блокнот як флютинку і намалювати отаку от фігню. Причому я б навіть рекомендував би намалювати оцю мапу собі, там, типу, там проставити, що тут у нас там якась там ця пастка, тут у нас там якась там ще пастка, тут якийсь там ефект, тут у нас якісь там шкафи, сундуки, все таке. Ось для візуалізації того, що ви конкретно, ну тобто, що в якій кімнаті. Але я би оце не показував гравцям навіть без оцих всіх елементів. Тут у нас є цей листочок клітинку, і ми можемо цими клітинками оперувати. І там вони заходять, наприклад, звідси, ви бачите в 15 футах від себе відкриті двері. За ними там чорнота, і ви бачите там там колонну. Ось. І типу вони пішли, там типу кімната стільки-то, приблизно стільки-то, настільки-то. Можете гратися з розмірами, що типу воно приблизно. Ось. Для того, щоб, можливо, хтось намалював не таку точну мапу, як у вас. І гравці, дійсно, скажіть гравцям, що типу, малюйте мапу, це прикольно, тому що ви будете знати, де ви знаходитеся, будете знати, де ви ще не були і все таке. І це, ну, і це загалом прикольно, типу, намалювати заново мапу всього там, підземелля. І якось там потім, це як в відеоіграх фактично, і потім такий, типу, тут у нас закриті двері, і тут ми ніколи не були, і ми не знаємо, а тут немає дверей. Тобто там ми прийшли, а там є якась локація, якщо ви дасте повну штуку. А там просто ось тут стіна, якийсь там альков і все. І більше нічого нема, а там а таємні двері ніхто не помітив. Ось. Загалом, якщо не малювати цю мапу гравцями, то буде дуже складно орієнтуватися в такій от структурі. Це можна провести якось сліпо, типу ліворуч двері, праворуч двері, там, праворуч коридор, там трошки пройшли, там ще. Але на великих отаких дистанціях дуже сильно поїде в просторова уява, і в якийсь момент там не буде зрозуміло, куди йшов. Це дуже гарно, якщо ви використовуєте підземелля, яке лінійне, якому вам треба типу, від точки А до точки Б пройти через все. Тут написано, що типу, як там, що якісь є секретні двері, зникані двері. Там. До речі, дуже важлива штука, на яку треба звернути увагу, що тут темно або не темно, яка якість повітря, чи можна дихати, чи є звуки. Якийсь мох, слиз, може тут павуки живуть і все таке. Тут у нас теж саме для дичини, саме для оточення, яке ми маємо у дикій природі. І знову ж таки тут у нас є оцей мапінг. Тобто, типу, якщо у вас є мапа, це добре. І в цілому можна використовувати ці всі прикольні таблички для того, щоб різноманітнити мапу. Тобто, не знаю, у нас там на мапі цього регіону, цієї дичини, у нас є якісь там статуї якогось бога, наприклад. Це ось, наприклад, навколишнє середовище того замку. Вони йдуть до замку, ось у них дичина, ось у них є якийсь ліс. Ось. І там у нас купа статуй богів, в основному там, типу, не богів навіть, а хай буде там, не знаю, вогняних елементалів якихось. Що там, да, там є якісь руїни, можливо, всякі дивні локалі. Типу, там якісь у нас. Вони знайшли якусь там дивну локаль, що там великий кристал здоровений стирчить з землі. Десь там у лісі, і він там світло дає місячне в себе вбирає і розповсюджує, тому в лісі світло. І це, типу, дивно, але це прикольно, типу, воно прикольно наповнює, типу, подорож і дає можливість гравцям
пощупати, поексплорити, ну, подивитися на світ, що світ навколо не тільки закінчується на цьому замку, в якому підземельне, а він навколо існує, і там багато всього цікавого. І цікавого не типу, що можна щось забрати або якось там взаємодіяти з цим, а просто, що там воно є. Що там колись тут була там велика держава, або там колись там тут щось було дивне. Тут у нас те ж саме для погоди. Тут, до речі, у нас є правила для цього, для дуже холодної погоди і дуже гарячої погоди. Це у нас іде до, веде до виснаження, рівні виснаження, ось там складність. І все таке. Сильний вітер, знову ж таки, що, типу, стріляти нереально, там, і літати тебе здуває. Ось. І якщо там у нас сильний дощ, снігопад або там туман, то, ну, там, треба також трошечки поаджастити. Те ж саме з високими, з височинами, можна сказати, якщо там піднімаємось вгору, то там прям, ну, Тут є ось свої правила для цього. Тобто, що цей, для води, для зибучих пісків, в терновнику, на льоду, який сковзає, на тонкому льоду, щоб не провалитися. Купа формул, купа всього можна використовувати, прямо зайти, дивитися, використовувати все, все таке. Далі нам пропонують подивитися на правила здобуття їжі. Ну, тобто, що у нас же все ж таки треба їсти. Є там якісь сухпайки, але, ну, все ж таки полювання – це полювання, там, здобуття цієї їжі – це нормальна практика. І тут воно більш загальне. Тобто, зробити його більш загальним, що, типу, я там DC-10 пройшов і нормально. Якщо у нас доступна їжа і є джерела води, то у нас там TC-10, якщо там, типу, мало або там зовсім мало, все таке. І там скільки треба істоті їжі і води. Це якщо ви хочете заморочитись, окрім того, щоб просто, типу, у вас, типу, є їжа і ви її там здобули, то в цілому це можна використовувати. Хоча ось оця табличка досить корисна, тому що ви просто розумієте, чи є в доступності якісь там тварини або якісь там овочі, ягоди, фрукти, чи є питна вода, і встановлюєте DC для цього, для віздома, для мудрості. Ось, я в основному використовую цей виживання, бо воно для того і потрібно. Ось, і оця штука прям дуже класна, це дуже класний інструмент, бо у нас є, нам потрібні якісь поселення. І тут ми можемо прям швиденько накидати поселення. Я навіть покажу це на прикладі. У нас є якесь абстрактне поселення. Тут у нас расові відносини. Расові відносини, у нас тут гармонія. Все у нас в порядку. Хто у нас цим заправляє? Заправляє якийсь, коротше, древній кабал, тим більше як культист, але такий, типу, більш авторитарний культист, можна сказати. Що він себе... Що тут є взагалі, які тут достопримічательності? Масивна, здоровенна статуя цього чувака. Це місце, воно, що про нього говорить загалом? 16. Що воно супер модне. Там всі модники, там, типу, топовий одяг, все класно, все офігенно. І там модні покази, купа свят і все таке, аристократія живе. Що зараз відбувається там? Саме ось якісь проблемки. Там воровські ці злодії, гільдії, вони між собою там розборки влаштували, там в підпіллі, типу, хто кого буде там, типу, кришувати. І хто у кого там більше буде репутації, більш ближче буде до, типу, знаті, наприклад. І тут у нас
будинки. Ми тепер хочемо наповнити це все будинками. І це таблички, які, ну, прям, вони прям дуже круті, і я рекомендую їх використовувати. Якщо вам не супер важливо якісь будинки, але треба, щоб вони були, офігенно використовуються, дуже швидко все робиться. Тобто ось у нас тип. Тип будинку. Ви можете його обрати. Якщо вам потрібна таверна, обирайте таверну. Якщо вам потрібно там магазин, обирайте магазин. Можна їх просто нарандомити. Наприклад, мені потрібна таверна, я не знаю, яку зробити. Мені треба якийсь просто, щоб хтось там жив, будинок, і мені треба якийсь один магазин. От давайте так зробимо. Щоб хтось там жив. Кидаємо D20, це 7. Такий, ну, собі середнього класу людини живе там, напевно, двохповерховий будиночок, правильно? Да, напевно, двохповерховий будиночок такий, в цілому там спальня на другому поверсі, зала, там, кухня, все нормально, і нормально у нього грошей у цього чоловіка. Да. Потім мені потрібна таверна. Ми йдемо до таблички таверни, кидаємо, у нас тут 12, і це у нас прям високого класу клуб, цей, ну, типу, ресторанчик, можна сказати. Ну, от. Ми зробили ресторанчик, там хороші столи якісні, там, типу, великі і в цілому такі. Там подають дуже гарну їжу, там є меню, там є офіціанти, там є там всякі чуваки. Типу, бармен, він більше бармен, ніж там саме власник. І власники там заможні якісь аристократи, які там живуть неподалік. Ну, ось отака штука. Ну, типу, ми вже придумали якусь там таверну, її можна деталізувати з усіх сторін. І мені треба магазин. Мені треба магазин, ми йдемо. А як називається таверна, до речі, тут прикольна тема. 10 Лірінг, типу, Лірінг Джестер. Ну, коротше, типу, комік. Ось, і мені потрібен магазин. Магазин мені потрібен якийсь. Це буде пекар. Це у мене є магазин, там пекар, там, типу, булочки і все таке. Всі люблять булочки, всі купують булочки. Одна булочка коштує один мідяк. І от з різними начинками, постійно класно пахне. І там жінка така велика, напіворчиня робить оці булочки. Вона там, типу, вся в шрамах, вона колишня військова, але вона, типу, тепер відкрила свою булочну і щасливо там живе. Отак. Ну, типу, це просто от така воля фантазії, можна сказати, яка. І оці таблиці, вони наштовхують на це. Тут мапа. Звісно, треба мапа, але тут не обов'язково детально всі будиночки так от, типу, прописувати, що типу тут оте, але, ну, якісь штуки треба прописати, що типу такі-то там ворота, такий-то там сад якогось аристократу, такий-то там, ну, тут цей трактир. І все таке. Знову ж таки, мапу можна намалювати від руки, можна в якомусь там, типу, сервісі, все таке. І ось тут у нас енкаунтери, до речі. Тому що ми там дивилися на бойові енкаунтери, а тут у нас енкаунтери в містах. Ось, що тут можуть бути якісь там судові процеси, когось відправили в тюрму. Ось у нас знову ж таки рандомний енкаунтер, який ми можемо взяти і кинути кубиком. D12 плюс D8. А це у нас 16, і це у нас протест. Ну, ось там, ми пожили у цьому місті, прийшли, там відпочили в трактирі, зранку почалось протестування проти правління цього кабалу, його почали розганяти. І ви приймаєте у цьому участь, тому що там або не приймаєте, просто дивитесь, або якось вас це стосується. Це, знову ж таки, вже ви придумуєте далі. Ось, там якісь унікальні штуки, наприклад, під водою, підводна битва є в книзі гравця, але ось там під водою у вас може бути дійсно якесь оточення. Це просто як додаткові оточення, які ви можете також використовувати, окрім дичини, там, підземель, руїн якихось і саме цих поселень. І тут ви можете також порандомити, що, типу, ми використовуємо замість підземелля, ми будемо використовувати
що там якийсь патруль цих меру і сахногінів. Ну, типу, що ми там плавимо і натикаємося на цей патруль. Ну, ось, знову ж таки, тут у нас сховані правила плавання, що, типу, 8 годин не можна плавати, і через і у них екзошн, ну, типу, починається виснаження, якщо він не проходить конститюшн. Якщо він, типу, довго знаходиться в воді. Пливсти – це сила, а статура – це як, типу, якщо він довго пливе. Як там бачити в воді, наскільки можна. І ось, до речі, ми плавно переходимо в... То було під водою, тепер над водою. Що в морі, знову ж таки, випадкові сутички. Знову ж таки, ми беремо там, наприклад, кидаємо, у нас 11-11 – це касатка нападає на наш там корабель. Ось, ну, тобто, така штука. Там можемо нам розказати, що, типу, класна ідея, що можна, затонувши кораблі, там, дивитися. Все таке, яка погода, обов'язково, знову ж таки, що видно, що на кораблі, чи це ваш корабель, чи це ви пасажири, чи це ви учасники команди, що ви везете, і все таке. Ось. Тут є прейскурант, скільки що коштує, скільки що їде, як воно їде, скільки у нього хітпойнтів, що воно може, і все таке. Досить такий нормальний прейскурант, типу там якісь кораблі, навіть літачі кораблі. І повітря. В повітрі у нас, ну, ті, хто літають, вони можуть отримати енкаунтер в повітрі. Про це також важливо знати, але він не дуже сильно відрізняється від наземної сутички. Тут питання в тому, що додається тільки ще одна вісь. Тобто додається вісь Z, яка відповідає за висоту підйому. Тут у нас трошечки описано, знову ж заховано, взагалі заховано десь в кінці пригоди. У нас описані пастки, що є механічні, є магічні. Ось, типу, як працюють конкретно механічні, як їх дисейблити. Ось, і, ну, тут з важливого, якщо це механічна пастка, то нам потрібно пройти уважність. Якщо це магічна пастка, нам потрібно пройти аркан. Ось. І щоб їх знешкодити, фактично. Тут, до речі, не написано, що знешкодити. Не написано. Тобто Dispel Magic магічні знешкоджує сам. Нашкодити – це в основному перевірка на спритність. Або я би використовував інтелект, якщо це магічне знешкодження. Тут ефекти, які можна отримати від цього всього, там, наприклад, не знаю, там Save DC, якщо ви хочете, щоб воно було смертельне, то типу там зробіть вищим там, або нижчим. І скільки більш-менш нормально демоджа отримати персонажем окремих рівнів. Тобто, що у нас є з першого по четвертий, так собі нормально. Це, типу, ну, легенько, це 1d10, уже небезпечно, це 2d10, і 4d10 – це практично шанс того, що персонаж помре. Так, і у нас є, звісно, тут, насамперед, 8 прикладів цих пасток. Тобто падає крівля, падає сітки, статуя, яка дихає вогнем, ями, стріляють цими дротиками з отрутою, якась голка, сфера катиться або якийсь камінь катиться по коридору, і сфера фенелич. Ну, і звісно, сфера анігіляції. Все нахер помре. Ось. Дуже-дуже швидко ми пройдемося по цьому. Дуже-дуже швидко. Бо в великих компаніях, або, до речі, якщо брати не великі компанії, а якщо брати якісь окремі пригоди, їх можна робити послідовно. Тобто, я думаю, що у кожного
з вас була така собі думка, що ви ось пограли якийсь ваншот і можна його продовжити. Або там ми пограли якийсь там, типу, частину кампанії, маленьку міні-кампанію, там, про якусь пригоду, там, або купили стартер-сет, або знайшли там якусь пригоду і все таке. І ж можна було продовжити. І у вас там є ідеї і все таке. Можна дійсно її одразу продовжувати, але є механіка, є окрема механіка, яким чином зв'язувати ці пригоди. І те, що пропонує нам Wizards of the Coast, це у нас називається downtime. Тобто, ось у нас є там перший приклад, що у нас є задача, якої декілька штук, ну, декілька частин. Ми беремо частину задачі, виконуємо її, потім наступна частина, там нам треба почекати там чогось. Ось. І нам пропонують ще така штука, що у нас там ми просто агенти чогось, і у нас є завдання, і наша одна окрема пригода – це як окрема серія серіалу, яка не пов'язана одна між одною. А знову ж таки, тут у нас описується, як нам показувати, що щось там є. Тобто, наприклад, не знаю, що там суперзлий якийсь чувак, ось там, наприклад, перший приклад, суперзлий якийсь чувак, якого ми били в кінці і перемогли, і тепер всі можуть спати спокійно, ви побачили, що там є лист, якому написано, що він працює на якогось ще, на якусь ще людину. І ви розумієте, що ви вбили тільки пішака. Ось, знову ж таки, купа прикладів, як це робити. Про це ми, напевно, будемо більш детально розбиратися в рубриці сторітелінг вже в основних відео, а не в лекційних, а саме відео-відео. Це наступного року. У мене вже є заплановано. Да, якийсь форшедовінг, що типу там якийсь символ організації десь там, незрозуміло, що воно таке, і він там, типу, супер унікальний, і все. Ну і там, типу, зрозуміло, що є якесь продовження. Тут кажуть, типу, як планувати кампейн, але ну, тут дуже багато узагальнень, і мені не дуже подобається, як воно тут пишеться, що типу там треба. Статістики всякі, там, ролплей чогось там, ну, це все і так зрозуміло, але ну, тут з важливого це запам'ятовувати цих неграцевих персонажів, яких ви використовуєте, якщо гравці повернуться, точніше персонажі, і вести лік днів. Бо це інше, воно, ну, типу, планування, у вас і так все це заплановане, якщо ви в цілому граєте в кампанію. Ось. І отут саме оцей даунтайм тут трошечки описаний. По-перше, нам треба за щось жити, якщо ми там рік між пригодами нічого не робимо. Нам треба за щось жити і десь жити. Тобто ось у нас там, не знаю, у нас там є магазин, він от стільки коштує в день. Ось, треба там одна людина, щоб це робити. Або там, от, там стільки-то людин. Стільки-то людин, щоб тримати замок. Бізнеси можна робити в гарнізонах, там, якщо ви його там купили, і які загалом є активності, що там, не знаю, я будую власну цитадель. Я будую власну цитадель, я хочу, типу, побудувати, скільки воно буде будуватися, вон по часу, по золоту. Я хочу стати гедоністами, там, типу, пробувати їжу, мутитися в високому суспільстві. Те ж саме. Ну, типу, все це те ж саме. Зроблю там магічний предмет, який там левел можна зробити, ну, який левел мінімальний, щоб зробити цю річ, скільки воно коштує. Все таке, можна ж, знову ж таки, там, репутацію собі здобувати, там, не знаю, паломничество, бізнес, да, ось це бізнес, типу, сам собі покривається, йде в плюс, йде в мінус, там якісь проблеми, там не знаю, щось там цей, продавати, ці магічні предмети, які у тебе є, там, типу, у тебе накопилось там 15 штук, одну використовуєш, іншу ні. Це все можна дійсно робити. Тобто там всякі шопінги, все таке, купа всього. Тобто можна робити чутки, спеціально робити чутки. Можна тренуватися, щоб отримувати типу левел.
От, що хочеться, типу, більший левел, просто вступити в нову пригоду більшим левелом, і, типу, можна просто чисто домовитися, що ви тренуєтесь, щоб з третього стати четвертим, наприклад. Ось. І це все за домовленістю, і цей ось даунтайм, у нього ціль просто, щоб персонажі, типу, жили узагальнено десь, поки там пройде час до наступної пригоди. Це прикольне наповнення, тому що можна там потім його використовувати, типу, там, о, а я там поки жив, у мене там були проблеми, там, не знаю, до мене прийшли, вишибали цих якоїсь гільдії і сказали, що, типу, там, зруйнували мій бізнес, а я на ньому нормально так заробляв. Все таке, ну, якісь особливості, які можна потім привнести в саму пригоду, коли ви будете вийти сам адвенчер. І супер швидко по винагородам – це скарби. Скарби – це те, що ви отримаєте в пригодах і в цілому те, за що ви все купуєте. У нас є гроші, у нас є ці камені, у нас є якісь арт-об'єкти і магічні предмети, звісно ж. Ось у нас є ці камені, до речі, використання каміння. Тут є, як воно виглядає і скільки воно коштує в цілому. Використання каміння дуже важливе, тому що якщо ви виграєте в більш таке реалістичне D&D, якщо у вашого персонажа 20 тисяч золота, то це приблизно 20 кілограмів золота. І якщо він хиленький чарівник, то це дуже дивно, що він з собою носить 20 тисяч золота. А перетворенням їх на камені можна спокійно собі взяти 4 камінчика там оцих, ну, чорних сапфірів. Ось. І це буде еквівалент цим 20 тисячам золота. Але тут питання в тому, вам постійно треба розуміти наративно, що цей камінчик, типу, або він зовсім в обіході, що там можна камінчик замінити на камінчик, або треба розуміти, як його там, типу, розміняти для того, щоб дати, або там немає решти і все таке. Те ж саме в арт-об'єктах. Типу, тут також, що воно таке, скільки воно коштує. До речі, арт-об'єкт я ніколи не використовував. І я думаю, що я навіть спробую в нашому поточному кампейні спробувати використати оцю табличку з арт-об'єктами, я щось там собі виберу, щоб було, типу, прикольно. Бо я реально ніколи не використовував цю штуку. Мені аж цікаво. Тобто я використовував тільки камені і золото. Типу, ну, там платина, можливо. Тут написано, як рандомайзити винагороди, тобто там, типу, за челендж дати стільки-то там срібних, стільки-то там, не знаю, там, стільки-то там золота. За такий-такий-то там челендж. Тут у нас те ж саме, що, типу, що ми знайшли у скарбниці, наприклад, яку ми перейшли під земелля, скільки ми знайшли золота, скільки ми знайшли різних всяких штук, і скільки ми знайшли магічних предметів і яких. Тут вони розділені, до речі, на всякі на таблиці. Таблиця А, Б, С, Ф, Г. Ось, знову ж таки, челендж 5-10. І воно все розділено на цій таблиці, причому все в відмінності від цього. Ну, тобто ми от використовуємо 17 челендж, ось в таблицях С, Д, І, G, H і I, там хороші предмети, там якісні предмети, які нам вже для оцього челендж-рейтингу нам прям повинні давати їх. Ось. Тут описано, у всіх предметів є своя рідкість, і тут, типу, вся рідкість. Як працює Identify? Identify, до речі, що саме цікаве, то що Identify працює, ти одразу розумієш, що треба робити, що вона робить і що як. Але є варіант, щоб там, типу, поекспериментуй, бо ти не знаєш, воно магічне, коротше, але ти не знаєш, як його використовувати, чи потрібно його атюнити, наприклад. Атюнмент тут описаний, це дуже важлива штука для магічних предметів, бо дуже багато магічних предметів хочуть, щоб ти на них налаштувався, щоб персонаж був налаштований на предмет, а налаштування у персонажа може бути максимум 3. Тут прям так написано, походу. Тут прокляті предмети, як зробити прокляті предмети, і типу зламати прокляття, що є броня, зілля, тут, до речі, типу,
всякі приколи для зілля, що там, можливо, воно спрацює не так, як повинно. Кільця, палички, сувої, знову ж таки, сувої може спрацювати, типу, неправильно, і що може бути. Посухи, ще палички, якась зброя і просто якісь предмети, якісь гроші. Ось. Є, до речі, штуки, які, типу, у яких є заряди, які відновлюються, є заряди, які не відновлюються, воно стає просто такий, типу, дерев'яшком. І все. Це оця глава, до речі, це найбільш використана глава всього посібнику майстра, просто тому, що тут дуже, дуже багато штук, які не хочеться придумати самому, щоб не зламати баланс. Ось, там активувати... активувати слово словом, там чимось, заклинанням, якісь там кнопки, як воно все працює. А хто його створив, що за історія, якісь властивості і все таке. І ось рандомізувати ці магічні предмети. Тобто ось ці таблиці, які були вище, ви можете рандомізувати магічний предмет з кожної таблиці. І таблиці, вони посортовані по якості цих предметів, по зламаності, можна сказати. Ось. І воно отак от все-все-все тут. І, звісно, всі предмети далі йдуть від А до Z, ну там далі від А до Z. Всі предмети, які пропонуються, всі оці, як це, приклади цих предметів. А в цілому, оця глава її постійно будуть використовувати, абсолютно постійно, бо тут, ну, типу, вам не треба придумувати якісь власні, можете взяти якісь. І остання штука, це, знову ж таки, варлоки дуже полюблять це, хочак вони таке люблять, магічні предмети, у яких є власна свідомість. Про це, я не знаю, це супер заїжджена тема, про неї навіть не потрібно розповідати, але тут є трошечки хінтів, як зробити цю свідомість, типу, також випадковим чином, і також, які вони там мотивації, і все таке. І приклади, оце, типу, відомих предметів, які мають свідомість. Артефакти, трошечки описано, чим відрізняються артефакти від звичайних магічних предметів, що вони прям... Ну, це супер рідка, суперсильна тема, що, типу, там супер цей артефакт не так просто знищити. Тут, типу, є спеціально, як знищити, там, кинути в вулкан, тільки в рівер Стікс, тільки скормити Тарасці, там, тільки ангелам або богам. Ну, це, знову ж таки, приклади, ви самі собі придумуєте. І приклади відомих артефактів. В цілому отак воно і є. І всі, всілякі інші, до речі, знову ж таки, важливий, дуже важливий аспект. Те, що тут знову зникано, дуже хороша штука. По-перше, у нас є, ми можемо отримувати винагороди не тільки предметами, не тільки золотом, а ще благословіннями. Тут є описано, там, типу, благословіння, якісь приклади, якимось зачаруваннями. Як у нас люблять грамотами, військовими медалями і всякими такими штуками, типу там спеціальні штуки, нерухомістю, всякі ось титулами або якимось там типу тренуванням. І отут у нас є така штука, як епічні дари. Епічні дари – це якраз, ось, якщо у вас персонаж 20-го рівня, його вже не сильно цікавить щось, що взагалі може бути в світі, якісь там стандартні предмети, його цікавлять такі суперартефакти, але він їх так просто ж не буде знаходити, то тут є купа дарів, які там можна зробити, що там, враховуючи те, що там персонажі 19-20 рівня, вони вже супермодні і суперкласні, то вони, скоріш за все, вирішують проблеми якихось богів або там напівбогів, і вони можуть дарувати їм замість золота, яке богам нафіг не потрібне, і магічних предметів, оці дари. Що там якийсь дар, який там, бачите, тут дає плюс 10 до декстеріті стелсу. Або, типу, цей... можна пройти через супротив будь-якої істоти.
І, типу, ще один 9-го рівня спел. Тобто, це вже такі, це вже більш нематеріальні способи винагороди гравців. Тобто, воно також все прописано. Тут ми зупинимось. Я вже і так зайняв купу часу. Я дуже сподівався, що воно піде швидше, але не вийшло. А тут ми зупинимось, тому що це ми будемо розглядати наступного разу. Це у нас буде дуже складні правила, які описані саме в посібнику майстра, яких немає в книзі гравця, бо вони не потрібні гравцям, вони більше потрібні майстру. І отут ми, до речі, будемо зупинятися на багато чому, тому що це буде корисно для вас дізнатися більше правил D&D, які знаходяться під, так скажемо, під плащем всього, і дуже багато запитань, які мені приносить аудиторія, які я бачу у всяких чатиках, у всьому такому, вони стосуються саме того, що тут описано. Тобто, типу, як зробити оце, тут воно дійсно написано. І це третя частина посібнику майстра, що дуже дивно, бо цю штуку я б зробив би першою, щоб люди дійсно подивилися на правила гри спочатку, а не на те, як, типу, воно все, ну, типу, робити пригоди і все таке. Пригоди можна зробити і з власною фантазією. Отже, будемо завершувати. Дуже вдячний всім, хто прийшов. Вибачте, що так затримав. Я і сам трошечки затримався. У мене тут є трошки нагальних справ. Всім гарного вечора. Побачимось на наступній частині. На жаль, на питаннячко я, напевно, відповісти не зможу прямо зараз, прямо тут. Але якщо у вас є якісь питання по цій лекції, територія майстрів, будь-який канал, в яких там поради новачкам, допомога, критика, купа всього в розділі спілкування, задавайте питання там, я відповім вам текстом. Задавайте питання в коментарях, якщо ви дивитесь це на Ютубі, я вам обов'язково відповім також. І що ж до наступної частини, тоді наступна частина буде більш задроцькою, ніж попередні, бо там ми будемо розбирати прям правила. Якщо вам цікава більш поверхня штука, то ну, вам буде нудновато, мені здається, тому що там прям буде супер дотошно розбиратися у правилах гри. І при цьому дуже раджу з наступною частиною, якщо ви ще не дуже розбираєтесь в правилах саме книги гравця, або подивитися в нас там відосики, або ще почитати книгу гравця і зрозуміти правила, які є там. Тому що це тільки покращення тих правил, ну як покращення, надналаштування над ними. Отже, тоді всім гарного вечора. Дякую, що були з нами. З вами був Влад, майстер команди «Вісник підземелля». І традиційно з вами був «Вісник підземелля». До зустрічі!